24 червня команда єдиних новин влаштує спецмарафон «Україна повертається додому». Разом ми сила. Журналісти фактів, подробиць, новин та сьогодні у студії з Києва та телеміст від ТСН із Києва Алла Мазур. Вітаю, це марафон «Єдині новини». Із Брюсселя Наталія Мосичук. Вітаю вас, нація нескорених. Історичний саміт Євросоюзу. Хто підтримує? Слава Україні! І хто не підтримує Україну в ЄС? Хай живе Європа! Хай живе вільна та незалежна Україна! Що європейці знають про українців? Та чи вважають нас частиною Європи? Вільні демократичні країни у всьому світі єдині та об'єднані у підтримці народу України. Що дасть Україні статус кандидата? З нами Європейський Союз буде точно міцніший. Та які подальші кроки потрібні, щоб відповідати європейським вимогам? 24 червня. Дивіться спецмарафон єдиних новин. Україна повертається додому.